Тут і можна стрибати, робити різні трюки та видиратися до стелі. Подолати смугу перешкод висотою в 3,5 метри зібрались понад 70 хлопців і дівчат. Найменшим скалолазам всього 6 років. Можливо, серед цієї малечі – майбутні олімпійські чемпіони. Давай, жовтий, можеш йти. Спробувати свої сили на фестивалі вирішила Гімаша. На скелодромі мала з 3 років. Висоти не боїться. Та й зачіпок маршрутів теж. У свої 6 дівча вже встигло підкорити справжні скелі. Більше подобається по скалам живим і там лазить. А розкажи, де це було, як це було? Це було на Сардинії. Не знаю, як високо. Не до самого верху, тому що не роздішали. А ось 8-річний Іван прийшов на фестиваль не сам. Лазить імпровізованими скелями разом зі своєю молодшою сестричкою Кірою. Справжніми схилами не марить. Каже, скелелазання допомагає в його інших хобі. Я хожу на ще один вид спорту – бразильське джиу-джитсу. І там є кімоно. Так, в общем, щоб нормально взятися і не відпускати, треба брати за відвороти. І от це хорошо допомагає. Дуже гарно допомагає мені брати за кімоно. Скелелазання – те, що треба для непосидючої малечі, каже тато Івана. За малими не вледиш, завжди знайдуть, куди залізти. Аби такі пригоди не обернулися лихом, діти повинні бути в хорошій фізичній формі, розповідає Дмитро. По-перше, це їм допомагає, бо вони контактують зі світом, з реальним фізичним світом. Бо я думаю, що, на мою думку, вони повинні мати якомога більше контактів зі світом, це по-перше. По-друге, вони розвиваються через це, по-третє, так вони зміцнюються. Зараз скелодром окупувала малеча. Змагаються хлопці та дівчата від 6 до 13 років. Ми з вами в залі, болдрінговому залі, де страховкою являється гімнастичні мати. Тут висота не дуже велика – 3600-3800 висота. Це якраз ті умови, які можна дитини лазити, стрибаючи на мати. Чим більше діти пролізуть маршрути, тим більше вони зароблять бали. Всього ж фестиваль скелелазня триває 2 дні. Першого у явними схилами видиралися дорослі. Змагання зібрали учасників зі всієї України та навіть Барселони і Канади. До нас приїхали учасники скелелази з різних міст країни, а так само до нас приїхали іностранці. А з нашої улюбленої України були Нікополь, Кривий Рог, Запоріжжя, Львов та Київ до нас приїхали заради дорослих. Фестиваль зі скелелазня тут влаштовують вперше. Та на цьому зупинятися не збираються. А всіх переможців змагань вітають подарунками, необхідним спорядженням. А щораз підкорювати нові вершини вам бажають Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».